Привіт! У мене сьогодні на кухні справжня вітамінна бомба. Що я маю на увазі, зараз вам просто ексклюзивно для вас продемонструю. Ця бомба знаходиться в цьому кульку. Зараз я його розкрию. Я не знаю, чи ви в курсі. Хтось однозначно знає, що це таке, а можливо, хтось і не в курсі. Це калина. Плоди калини. Зараз її потрібно зривати. Зараз якраз сезон. Цілий кульок у мене калини. Це мені передала теща. Дякую вам, Володимирино, за подарунок. Цим поступити дуже треба просто. Спочатку я зараз калину помию. Ось я калину залив водою, її так трішки в воді туди-сюди. Вона від пилюки трішки звернилась. І я її складаю ось таку звичайну тарілку, щоб вода стекла з ягід. Так поступити треба з усією калиною. В кінцевому результаті виходить одна, дві, майже три тарілки плодів калини. Зараз вона трішки підсохне, вода втече. Буду продовжувати операції з цими суперягодами. Я очистив калину, точніше плодоніжку, ось цю плодоніжку. Від плодів плоди положив в свій блендер і туди засипаю пропорції один до одного. Там було трішки більше, ніж півлітра ягід. Я засипав ось півлітрову банку цукру сюди, от сюди. Зараз буду це молоти. Ось після перемелення отак воно все виглядає. Там і сік, там і шкірка, там і, от, якщо видно, зернятка там є. Далі треба, щоб цей сік, цей жмих, ця вся субстанція постояла хвилин 10-15, краще 20-30, щоб цукор розтав повністю, тому що він зараз от є крупинки, які ще не розтали, тому що калина була холодна. Через хвилин 10 я знову помалю, знову і знову, а потім вже буду розкидати по банкам. Наступний етап слідуючий. Є перетерта калина. Є тарілочка, є невелике сито. Це сито я наливаю. Ні, краще я накидаю сік. Ну, тут суміш, яка утворилась від перетирання калини. І ось такими я процідив суміш, яка утворилась. І в мене вийшло пів літри і ще грам 150 максимум. Чистий сік цукром з калини. А ось це кісточки, шкірка і, напевно, якась м'якість, там, я не знаю. Десь приблизно теж біля пів літра. Я це теж сховаю в банку, закрию кришкою і до зими. Чудовий засіб до чаю, чудова антипростудна річ. Рекомендую.